Олена Кучер, доцент кафедри хімії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, організаторка наукових пікніків у Миколаєві, регіональний представник проєкту «Відкривай Україну». Займається популяризацією науки, мріє створити науковий експерт з науково-мистецькими об'єктами, що дозволить вивчати природничі науки і доводити дітям та молоді, що наука є цікавою та не нудною. Доброго вам ранку! Добрий ранок. Сьогодні ми будемо говорити з вами про всеукраїнський проєкт «Відкривай Україну». Він уже не вперше стартує, так? Це вже вп'яте, але Миколаїв лише втретє бере участь в даному проєкті. Що це за проєкти і наскільки важливо, наскільки цікаво буде взяти в ньому участь взагалі учням? Ну, це проєкт всеукраїнський, по-перше, і він навчає учнів командній роботі, роботі з ідеями їх генерувати і також втілювати як у своєму місті, так і у своїй школі. Угу. Це або культурні проекти якісь, або соціальні проекти. Наприклад, ми ж вже не вперше беремо, так? Є вже приклади проєктів. Ми не вперше приймаємо участь, але в минулорічній переможці, це була команда «Мікс», вони реалізовували культурний проєкт, створювали театр, на якому, де вони самі писали, пишуть сценарії і реалізовують його для свого міста, залучають, у них там дуже багато всього, вони залучають і людей похилого віку, разом з ними щось там створюють. Ну, таке дуже цікаве таке. В чому суть цього проєкту і хто може взяти в ньому участь? Власне, я так розумію, це не один етап, так? Це не просто подати проєкт, що ми хочемо там організувати. Ні, там чотири взагалі етапи. Перший етап – це командоутворюючі, учні 7-11 класів, з кожного класу по дві особи, обирають собі команду, вони повинні до 20 лютого зареєструватися. Якщо буде менше, ніж 10 осіб, то команду не зареєструють. Угу. Треба 10, а і більше. Це можуть бути учні з одного класу? Чи? Ні, це учні повинні бути саме з різних класів, для того, щоб вони навчилися саме командній роботі. Тому що на сьогодні суспільство і все вимагає саме командної роботи, і учні повинні спілкуватися, навчитися між собою, знаходити якісь рішення, компроміси, тому це командна робота. І учні 7-11 класів повинні так сплотитися для того, щоб цей проєкт реалізувати. Це на першому етапі відбувається їх реєстрація, вони обирають собі ментора, це вчитель з їхньої школи, з яким вони в подальшому працюють, мету обирають і тому подібне. На другому етапі це реалізація саме цього проєкту. До 20 березня вони мають його реалізувати. Угу. Третій етап – це півфінал. І четвертий етап – це саме, власне, фінал. Чи можна, наприклад, на першому етапі, ну, от зараз у нас залишилось буквально декілька днів, подати заявку на свою команду, а потім вже вигадати проєкт? Так, вони повинні спочатку і подати заявку на цю свою команду, щоб зареєструватися саме це 10 осіб. А вже в подальшому вони створюють, і в них там гейміфіковані різні будуть завдання, які вони будуть виконувати на цій платформі. І там вони вже будуть і мету собі обирати, і так далі. Це все поетапно, це не одразу треба проєкт готовий. То дуже добре. Щодо того, от вибрати собі ментора, це учні самі вибирають, чи вже організатори цього проєкту? Ні, це учні мають обирати собі ментора серед вчителів, які їх навчають. Цей ментор, він слідкує, щоб виконувались усі завдання, відповідно, до цього проєкту, допомагає їм в реалізації і супроводжує їх в подальшому на півфінал і на фінал. Реалізувати проєкт діти мають власними силами, чи є якісь, ну, допоміжні організації, які можуть допомогти? Якщо вони будуть залучати допоміжні організації, можна їх залучати. Або власним коштом. Одна з команд поза минулого року, вони були не переможці, але вони друге місце зайняли. Вони створили книжковий клуб, вони закупали за власні кошти книжки і створили таку площадку у себе в школі, де кожен учень мог прийти взяти собі книжку на перерві, там читати. Угу. Ось такого. Яких проєктів вам здається, ну, не вистачає? Мені здається, що не вистачає, мабуть, більше якихось культурних проєктів. Угу. Тому що культура в нас стоїть на першому місці. Соціальна сфера також важлива, але й важлива культурна сфера, де здатен учень саморозвиватися, навчитися повазі як один до одного, так і до
навколишнього і світу, і оточуючих. Що це може бути? Це створення якогось певного театру? Це так, якийсь це може бути захід, будь-який проект, який вони забажають, будь-яка може бути втілена ідея, починаючи від того ж самого книжкового клубу, закінчуючи створенням театру і тому подібне. Ну, мабуть, багатьох цікавить, який головний приз, заради чого це все? Головний приз – це поїздка за кордон для того, щоб поспілкуватися з такими самими учнями, які приймають участь в таких самих проєктах, і поділитися досвідом, отримати собі якийсь досвід, подивитися цікаві міста. В чому ж тоді назва «Відкривай Україну»? От здається, що мала бути подорож по Україні, для того, щоб дізнатися більше про Україну, так? Ну, по-перше, вони, коли їдуть за кордон, вони представляють і свої проекти, і про них розказують. Тому це відкривається Україна наша і для тих держав, куди подорожують наші учні. То це більше навіть проєкт для обміну досвіду, так, для того, щоб учні навчилися дійсно себе самореалізовувати, реалізовувати те, що вони планують. Звісно. Це саме для цього і мета, для того, щоб навчити дітей в першу чергу самостійності, командній роботі, і для того, щоб вони були вже в подальшому готові для подальшого їх життя, скажімо так, у суспільстві. Дякую вам, що ви до нас прийшли, завітали, роз'яснили більше про цей проєкт, дійсно цікавий. Чи плануєте ви наступного року так само проводити цей проєкт? Плануємо проводити наступного року. Взагалі, якщо Миколаїв зареєструється 10 і більше команд, то півфінал буде знову ж таки відбуватися у Миколаєві. Ага. А на даний час уже скільки команд уже зареєструвалося? Мені поки що це невідомо. Ага. Ця інформація там знаходиться. Поки що не сказали. Вже коли закінчиться цей етап, тоді вже буде видно, скільки команд зареєструвалося. Зрозуміло. Ну що ж, будемо, чекати, сподіватися, так, що буде у нас відбуватися. Дякую вам. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Олена Куча, регіональний представник проєкту «Відкривай Україну».